Авторка написала оповідання «Рушник» понад 15 років тому. Надихнула пані Віру її тітка, яка захоплювалася творчістю Тараса Шевченка та розповідала племінниці про його життя, вишиваючи рушники. Це моє дитинство, це те, що відбувалося зі мною. Це моя тітка, яка вишивала, яка була дуже талановитою. Це людина, яка дуже любила Тараса Григоровича Шевченка, вишивала його портрет, і саме тому в основу цього оповідання лягли ці події. Організував захід викладачі та студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Кажуть, мають на меті популяризувати творчість Шевченка та за допомогою танцювальних номерів, віршів та пісень наблизити глядача до особистості Кобзаря. Зробили спробу екранізувати оповідання, яке присвячене Тарасові Григоровичу Шевченку, і вдало поєднаний мотив вишивання рушника. Коли ми готували цей захід, ми намагалися також підготувати його так, щоб глядачі, слухачі, читачі, майбутні читачі оповідання, вони уявили собі самого Тараса Григоровича Шевченка. Тьотю, а що ви вишиваєте? Портрет Шевченка. Розкажіть про нього. Вона відкладає шитво і починає розповідати, що народився Тарас тоді, коли у нашій країні була панщина. Лиха доля спіткала талановитого хлопчика ще з дитинства. Шквал оплесків викликав виступ студентки коледжу культури і мистецтв Анастасії Нікулової. Дівчина виконала пісню «Україна Шевченка». Дуже люблю Шевченка, тож люблю виступати більше всього. Я для зрителів все віддаю. Мені просто подобається особливо ця пісня, яку я пою, «Україна Шевченка». І є смисл, о чому петь. Гарним доповненням проєкту ілюстрації став виступ народного ансамблю бандуристок. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.